Як дитиною бувало, упаду собі нелегко. Хоч у серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має остра, злобна епіграма. Вітаємо усіх, хто вже приєднався до нашого етеру, всіх, хто вже за декілька хвилин буде разом з нами, і навіть тих, хто буде дивитися наше спілкування у записі трохи згодом. Ви потрапили на сторінку об'єднання українок в Греції. І сьогодні весь тиждень минулий, можна говорити про те, що дуже багато, величезна кількість проєктів відбувалася нашими українцями, вони, ой, і читання усілякі, чого тільки не було, а все це заради 150-річчя до дня народження Лесі Українки. Скільки нового ми про неї дізналися, скільки нових творів її прочитали, ми згадали, ми підняли знову цей пласт. Рада з вами сьогодні бути, я Тетяна Ваценко від інформаційного порталу Ukrainian Online Fest. Сьогодні розпочинала наше спілкування Ганна Олійнич, голова організації об'єднання українок в Греції. Ані, вітаю. Вітаю вас всіх, вітаю Тетяну, тебе. Сподіваємося, наш сьогоднішній захід ми проведемо дуже цікаво. Ми всі чогось навчимося, дізнаємося щось нове. І буде цікаво, сподіваюсь. Діткам я скажу, що будьте уважні, слухайте, що уважно слухайте, що сьогодні почуєте, тому що для вас буде пару запитань в кінці нашого заходу. Ну, сьогодні, на жаль, трохи технічно Zoom чомусь може іноді підводити, але я впевнена, що це не стане нам на заваді нашого спілкування. Нас сьогодні в Zoom так багато і так приємно усіх бачити. З кимось вже знайомі, хтось між собою знайомий, хто ж буде ще знайомитися. Ну, сьогодні до нас також приєдналось багато учасників, як я вже сказала, і це є діти із України, із Греції, і з ними ми будемо знайомитися під час нашого спілкування, нашого етеру, так? Як вже Аня говорила, будьте уважними, слухайте інформацію, яка буде звучати, адже на завершення нашого спілкування буде цікава вікторина, і подивимось, наскільки ви змогли бути уважними. Ну що ж, Лесі Українки є? Леся Українка. У місті Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася хороша-прихороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дівчинка росла, у 9 років вона написала свій перший вірш. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки й гадки, ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Лесине прізвище – Косач. Та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся маму свою поважала, від душі її любила. Це ж вона, Олена Пчілка, всьому доню вчила. Показала силу слова, шлях до знань відкрила. Слова вечірньої години Леся мамі присвятила. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю,
примісяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Очі так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обернула беленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько тише, немов діток тих до сну колише. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи знаєте ви, діти, вірші Лесі Українки про природу? Дітки, а ну скажіть, які ви вірші знаєте про природу? Називайте. Вмикайте мікрофончики і приєднуйтесь до нашої розмови. Пан Валія і казку «Біда» навчить. Так. Ще є відповіді, варіанти? А ще? Зелену горбочку. А так. Ще? Останні квіти, давня весна. Молодці. Лісова пісня. Лісова пісня. А я знаю, що нам підготував Володимир Кефяк один вірш. Будь ласка, Володимир, прочитай нам його. Леся Українка. Давня весна. Була весна. Весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Усе заграло, все загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки. Перелинув вітер. І в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Дякую. Молодець, дякую. Дуже гарно. Дякую, молодець. А ми продовжуємо знайомитися з Лесією. Ти ж ся, дитино, поки що маленька, ти ж бо живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупць, геть у далекі світа. Крил навтинай, сизокрилий голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю? Дрібна пташина, мала. Мамо, і де щось є, ма? Снігом та речі вкриває, гаю та ще й немає. Мамо, чи кожна пташинок вилі на зиму літає? Неньки спиталась дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька швидко скаче ось там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чому за вона не втіка? Настя морозу. Не боїться морозу вона, не покине країни рідної. Не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже, бач, розпівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій сину. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чарівник? Кращо шукали зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташини серденько, жде, що знову прилине весна. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, з вікна хочуть волі. І наша зима та люта? Все вони питають. Все поле сніг завіє, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, не йде погуляти. Сніг морозим поморозим, всі на полі квіти, десь зима-то не скінчиться. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годиненька, як зима-та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Дуже любила маленька Леся слухати розповіді старих людей про русалок, водяників, інших казкових героїв. Дівчинка запам'ятала ці чарівні оповідання, а коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Розповідається в цій казці про лісову красуню Мавку та її друзів. Мавка живе в лісі, в дуплі старого дерева. Ліс для неї – рідний дім. Вона любить все в ньому – дерева, квіти, траву, пташок, тварин і казкових істот. А вони, в свою чергу, всі охороняють Мавку. У батьків Лесі було 6 дітей – 2 хлопчики та 4 дівчинки. Леся була 2 дитиною у сім'ї, старшою серед дівчаток. А ще батьки Лесі виховували дівчинку-сирітку, до якої усі ставилися з теплотою і ніжністю. Всі діти дуже любили одягатися в українське вбрання та співати українські пісні. Усі діти в родині Косачів змалку привчались до праці. Кожна дитина мала свій маленький город, квітничок, а ще Леся зі своїми братами і сестрами посадила садочок – яблуньки, груші, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садок і став вірш «Вишеньки». Поблискою черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять оті діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, просто хають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ай, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ви так високо виросли на гілі? Ой, того ми так високо виросли на гілі, якби зросли низесенько, чи тож би доспіли. Леся Окаїнка важко хворіла, тому часто їздила лікуватися до моря. І вона дуже гарний вірш про море склала. Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє. Зоря глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тонцять червоні іскри блискучі, і ясним вогнем готять, мов блискавка з темної тучі. А де ваш корабель пробіг, дорога там довга і широка, білий як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пілистий край, то зблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне. Леся Українка вміла цінувати красу природи чужих країв. Але які б вони гарні не були, завжди пам'ятала, що вона
українка, сумувала за рідним краєм. Де б не була Леся українка, вона завжди серцем линула до рідного краю. Так і ми живемо на Україні, це наша рідна земля, і ми пишаємось тим, що ми земляки славетної поетеси Лесі Українки. Ось, діти, ми з вами прослухали трошки про життя Лесі Українку, писану Лесі Українку. А тепер ми просимо наших друзів, які сьогодні у нас в гостях, з України, щоб вони нам розповіли те, що вони підготували. Будь ласка, включайте мікрофони. Так, я так розумію, якраз зараз ми познайомимося з дітками з міста Чернівці, які до нас сьогодні приєдналися, так, і вони підготували цілу презентацію і будуть ділитися зараз з нами своїми знаннями. Гімназія номер 5, місто Чернівці. Діти, вмикайте мікрофончики, і ми чекаємо на вашу розповідь, на вашу презентацію. Анюта, розпочинай, будь ласка. Леся Українка – поетична квітка України. Переключайте, будь ласка. Леся Українка – справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Народилася 25 лютого 1871 року в місті Звягині. Зараз його називають Новоград. Волинський на Волині. Мати її – українська письменниця Олена Пчілка. Батька служив головою з'їзду мирових посередників. Дитинство Лесі пройшло в селі Колодіжне. Зростала вона жвавою і допитливою дівчинкою. У 4 роки добре читала, а в 5 уже написала досить змістовного листа своєму дядькові Михайлу Драгманову. Переключайте, будь ласка. Життя Лесі Українки складалося нелегко. Коли їй було 11 років, і вона була сповнена райдужих мрій, підкралася страшна хвороба, туберкульоз кісток. Підкралася і все життя не відпускала Лесю, завдаючи їй невимовних страждань. Через хворобу Лесі до школи не віддали. Однак, під наглядом матері, вона здобула дуже добру освіту, навчаючись вдома з приватними учителями, а далі систематично, самоосвітою. Лесі була надзвичайно обдарованою дитиною. Вона гарно малювала, грала на фортепіано, чула собі покликання до музики. Але туберкульоз кісток і спричинена ним операція руки змусила її покинути заняття музикою. Перемагаючи хворобу, Леся багато вчилася. Переключай. Хоч Леся не закінчила жодного навчального закладу, але вона належала до найосвіченіших людей свого часу. Особливо успішно вивчала іноземні мови. І це давало можливість їй читати в оригіналі твори кращих письменників світу. Загалом вона добре володіла 10 мовами світу. Тяжка хвороба, що з кожним роком загострювалася, вимагала частих поїздок Лесі Українки на лікування в Одесу, Ялту, Тифліс, Кутаїсі та за кордон, Німеччину, Італію, Єгипет. Незважаючи на хворобу, Леся багато і плідно працювала. Переключайте. Після першої книжки віршів «На крилах пісень», яку поетеса видала в 22-річному віці, виходить в світ її вірші, драматичні поеми, оповідання, критичні та публіцистичні статті. Перекладала вона багато творів і зарубіжних письменників на українську мову. Переключайте, будь ласка. Прожила поетеса всього лише 42 роки, і 33 із них плідно працювала на літературній ниві. Померла Леся Українка 1 серпня 1913 року на Кавказі в Сурамі. Поховали її на Байковому кладовищі у місті Києві поряд з братьком та братом Михайлом. А невдовзі там спочила і мати. Усе. Молодець, дуже гарно.
Чудова презентація. Дуже гарно. Дуже інформативно і гарно прочитано. Так, я знаю, що ще діти готувалися, правильно? Хто наступний? Заріна, будь ласка. Леся Українка. Ой, не зникли золоті терни. Ой, не зникли золоті терни, тільки почерніли. Ой, не всохли криваві квіти, тільки помарніли. Зійди сонце від моє віконце, та й засвіти ясно, позолоти мої чорні терни, нехай буде красно. Загорися ти, моє серденько, запалай пожаром. Коли ношу криваві квіти, нехай же не даром. Молодець. Діана, будь ласка. Леся Українка, Конвалі. Росла в гаю Конвалі, під дубом високим, захищалась від негоди, під віцям широким. Та недовго навтішалась Конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли Конвалію у високу залу, понесла її собою шка до балу. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а Конвалії головка пов'яла, схилилась. Ой, на й балі весела й музиченька грає, Конвалії та музика бідне серце крає. Промовила Конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовка байдужою паночка рукою тую квіточку зів'яло кинула додолу. Молодець. Сашка, будь ласка. Дуже гарно. Слово. Чому ти не тверда, як криця? Що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що зіма, вражі голови з плеч. Ти, моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова. Тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достанеш на гімені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдиної зброї, ми не повинні загинуть обоє. Боже, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем никаців. Берязний клинок об залізо кайданів, під луна по твердинях тиранів, стрінеться з браскотом інших мечей, звуком нових нечеремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам. Дякую. Молодець. Анют, давай вірш, будь ласка. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання. Несмілі поклики, слабі. На долю марні нарікання. І чола схилені в журбі. Над давнім лихом України. Жалкуєм, дужим в кожен час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайтани з нас. Ці сльози розтруюють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від цих кайдани, це ж ніколи не спадуть. Нащо даремні і скарботи? Назад нема нам вороття. Беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя. Молодець. Чудове прочитання. Вовче, будь ласка, доповни біографію Лесі Українки. Те, що Аня нам не розповіла. Леся Українка була перекладачкою, культурною діячкою та була співзнасовницею літературного гуртка «Плеяда». Зараз в сучасній та колишній традиції вона входить до переліку найвідоміших жінок в сучасній Україні. Леся Українка писала в таких жанрах: поезія, лірика, епос, дарама, публіцистика, проза. Лесю Українку також ще називають поетичною квіткою країни, адже вона прикрашає нашу Україну новими творами та навіть новими словами.
Леся Українка та її брат Михайло. Їх в сім'ї називали спільним ім'ям Мишелосем. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Я хочу сказати, що пані Дарія, бабуся Даруся вже з нами. І потім ми їй дамо слово. А я хочу додати, що цю чудову презентацію про Лесю Українку для нас приготувала вчителька початкових класів Гаврилюк Наталія та учні її 4-го Б-класу Чернівецької гімназії номер 5. Дякуємо вам дуже, це було дуже пізнавально, дуже гарно те, як ви читали вірші, просто від усього серця. Дякуємо. І пані Наталю, я знаю, наскільки складно буває організувати дітей. У вас це вийшло на 100%. Дякуємо вам. Це просто чудово, що ви передаєте їм жагу до знань і, в частності, про Лесю Українку. Дякуємо. Я перепрошую, дякую вам, що ви запросили нас на такий чудовий свято, що ми могли долучитися і побути разом з вами в ці святкові дні. Дякуємо, будемо чекати наступного запрошення. Обов'язково. Сьогодні з нами, так я думаю, ми ще сьогодні поспілкуємося, ну і в наступних заходах, я впевнена, ще почуємося. До нас приєдналася Дар'я Склярук. Вітаю вас, Ярик! Рада, що все вийшло, відбулося і що ви з нами. Доброго дня всім, Дар'я Склярик. І дуже перепрошую, але технічні такі якісь непередбачення, не знаю, прийшлось перезагружати 3 рази. Але я з вами, ми всі разом, і це дуже добре. Для початку хочу всіх привітати із цією датою, яку ми святкуємо, і звернутися словами поетичними, а діточок попрошу прослідкувати, що я буду говорити, як, і в кінці, можливо, ми разом завершимо одним рядочком і одним дуже знаменитим іменем оці поетичні рядочки, які я написала для дітей. Тому що дійсно із тендітної жінки, дівчинки, яка народилася 150 років тому, над Україною засіяла яскрава зірка досвітніми огнями. Тому слухайте, називається «Дівчинка-дивинка». Дівчинка тендітна, до людей привітна, квіткою зростала, зіронькою стала, променем світила, крилонька зростила, між дітьми літала, слова засіяла, засівала в піснях, кохалась, з діточками гралась, мріяла широко, думала високо, у знання пірнала. Тож багато знала, мудрістю сіяла, силу волі мала. Як чогось не вміла, плакати не сміла. Слабкості не здалась, крізь сльози сміялась. Долі не корилась, з недугою билась. І у тім двобою марила весною. Їй пісні співала, вікна відчиняла. Як зустрічалась з нею, сяяла зорею. Віночки сплітала, голову квітчала, з музою у парі писала скрижалі про місяць та зорі у небеснім у морі, про чарівні квіти і ошатні віти, дивовижні очі, магічні ночі, про малу пташину, маму і дитину, про холодну зиму, чепурну хатину і про синє море, людське чорне горе. Зорею світила, те горе сліпила, щоб крила зламало і навік пропало. До людей привітна, дівчинка тендітна, зіронька яскрава, сонячна заграва, променем глибока, мудрість синьока, дівчинка дивинка. А ну разом, хто це дівчинка-дивинка? Леся Українка. Леся Українка. Молодці. Оце такий віршик я написала для того, щоб більше діти могли впізнати Лесю Українку.
Дякуємо, пані Дар'я. Чудовий вірш насправді. Я думаю, що потрібно його поширювати в маси для того, щоб дітям приймати цю інформацію. Ми зараз рухаємося далі, ще обов'язково сьогодні трохи згодом поспілкуємося з вами. Стосовно Лесі Українки можна говорити багато, інформації ми сьогодні вже чули і ще почуємо, але Леся любила вишивати мережки, сорочечки, рушники. А взагалі про це дізнаємося теж за декілька хвилин. Хочеться сказати, що про родину. У сім'ї Косачів була неймовірна традиція, мені вона особисто дуже подобається, влаштовувати родинні, літературні та народні свята. І душею цих свят завжди була Леся. Вона була і сценаристом, і режисером, і костюмером. Леся любила співати, танцювати. У Колодяжному, де довгий час проживала родина Косачів, біля їхньої садиби, у неділю ввечері часто збиралися дівчата поспівати. Дівчинка непомітно підсяде до гурту і тоненьким чистим голосочком підтягує тужливі пісні про кохання. Вже сонечко море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. Прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених 30 червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга, широка, біліє, як мрамор, як сніг, і ледве примітно для ока. Біліє, як мрамор, як сніг, і ледве примітно для ока. Рожевіє пінистий край, та іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе і сонечко ясне. Ось промінь останній, прощай, веселе і сонечко ясне. Дорогі друзі, всіх вітаю! З вами Олександр Алфьоров, і сьогодні ми з вами почуємо голос Лесі Українки. А після цього, буквально за кілька секунд, ми з вами дізнаємося, на чому був записаний цей голос. Ми з вами дізнаємося, за який кошт запис було зроблено. Та ще кілька маленьких секретів. Таємницю цього запису, чи дійсно там голос Лесі Українки. Отже, голос Лесі Українки. На початку ХХ століття українська інтелігенція усвідомлювала, що традиція кобзарства зникає. Тому Леся Українка з чоловіком профінансували експедицію львівського фольклориста Філарета Колесси на Полтавщину. Він записував народних виконавців на воскові валики фонографа, винайденого Томасом Едісоном. Запис Леся Українка забракувала сама. Знахідку вдалося виявити фольклористу Юрію Сливинському при прослуховуванні фонографічних валиків з записами дуб, які здійснювала Леся Українка та Климент Квітка, чоловік поетеси, ще у 1908 році від кобзаря Гната Гончаренка. На одному із 19 валиків, які письменниця вислала Філарету Колесі для розшифровки, дуже пошкодженому, декілька разів покресленому, крізь тріск і шум почувся задушевний жіночий спів. На основі мемуарних та літературних матеріалів вдалося виявити, що голос належить Лесі Українці. Пробуючи якість валика в
Вона наспівала першу строфу баладної пісні «Ой, заїхав козак, та й з Україноньки». Письменниця не приділила запису ніякої уваги, власноручно покресливши його. Так, завдяки випадковому і щасливому збігу обставин, зазвучав її голос для потомків. Дякую. Я хочу сказати просто дітям ще, що, щоб ви собі зрозуміли, що в ті роки ну, не можна було собі представити, що у нас, що у людей були телефони, якісь гаджети, і що ми, от як зараз з вами спілкуємося, тоді лише винаходили от такі пристрої. І це дуже-дуже таке диво, що зберігся голос, тому що ви, напевно, почули, що на це віскова така була пластиночка, на якій записувалась. Тетяна, будь ласка. Так, я хочу подякувати за цю розповідь. Особисто я цією інформацією не володіла до цього моменту, але тепер я буду розповсюджувати її далі. Про Лесю Українку. Вона також вишивала, як я вже говорила, мережила сорочки, рушники для братів, сестер, родичів та знайомих. На дні народження батьків вона дарила свої вишиванки. Дітей любила Леся по-особливому. Для молодших вона робила власні іграшки. Її ляльки з маківки, кольорових папірців і клаптиків тканини втішали її менших сестричок. Діти віддячували їй такою ж любов'ю. У колодяжному, де не було школи, вона вчила дітей читати і писати. Ну, а далі дивимося відео. Тетяна, тут не відео, тут ми зараз запросимо Сеничак, яка так само не могла під'єднатися до нас. І зараз вона з нами. Будь ласка, Ольга, ми тебе слухаємо. Що ти хотіла нам розповісти про Лесю Українку? Леся Українка – поетична квітка України, як її ще називають. Ім'я Лесі Українки Лариси Петрівни Косач-Квітки, відомої поетеси, її людська особистість, неповторна творчість, уже давно вийшла за межі України і справедливо поціновані світом. Зі старшим братком Михасом Леся були нерозлучними, і їх називали одним іменем – Мушолосі. У 12 років захворіла на туберкульоз, і з цією страшною хворобою боролася ще 30 років свого життя. Не навчалася одна у жодному навчальному закладі, а здобула домашню освіту. Перший вірш «Надія» написала у 9 років, а перша збірка поезії «На крилах пісень» вийшла у світ, коли Лесі Українці було 22 роки. Багато віршів написала для дітей «Вишеньки», «Конвалія», «Колоскова», «Тишимирська», «Як дитиною бувала», то багато інших. В Україні літературна премія за кращі дитячі твори носить ім'я Лесі Українки. Дякуємо. Ольга, може ще хтось з діточок, які присутні зараз на нашому заході, хоче ще щось сказати про Лесю Українку? Я бачу, Аня тягне руку, так тягне, старається. Анечко, може, ще хтось з діток хоче щось розповісти цікаве про Лесю Українку? Будь ласка. Так, так, вже Аня приєдналася. Аня, слухаємо тебе. Щось додати? Хочете додати, що у другій половині квітня 1901 року Леся Українка приїжджала в гості до Ольги Кобилянської в Чернівці. Тут вона пише нові твори, які наступного року вийшли в Чернівцях окремою збіркою під назвою «Відгуки». Проводить літературні вечори. У кінці вересня 1901 року поетеса виїжджає з Буковини. Вдруге вона відвідала наш край у червні 1903 року, повертаючись додому із Сан-Ремо, де лікувалася. Цього разу була в Чернівцях лише протягом 10 днів. Від відвідання у Буковини у неї залишилося добре враження. Також, коли їх поховали, поховання в Києві
проходила під суворим наглядом кінної поліції. Тоді влада боялася, що похорон може перетворитися на національний мітинг. Тому заборонила прощальні промови. Попри це все, провести поетесу зібралися сотні киян. Труну на плечах взялися нести шестеро жінок, подруги письменниці та відомі українські діячки. Дякуємо. Дуже цікаво доповнила інформацію про Лесю Українку. Готувалася сьогодні. Велика молодець. Ну що, Аню, поговоримо про казки, правда? Так. На зеленому горбочку Леся Українка читає Марк Клименко. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати, до дитинки, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило. Чудовий мультик, прекрасне читання. Я так розумію, що Марко з мамою, пані Надією, зараз з нами на зв'язочку, вони разом з нами, так? Вмикайте мікрофончик, давайте трохи поспілкуємось. Я хочу сказати, що Леся Українка мала силу волі. Без сумніву, це так. Ярослава, згодна з тобою. А з чого ти прийшов до такого висновку? Відштовхуючись від чого? Вона навчилася грати на піаніні пальчиками ніг. Навіть така інформація. Ну, вона фантастична піаністка була, це правда. І якби не її хвороба, всі впевнені в тому, що вона би прославилася саме як піаністка на увесь світ. Але, на жаль, відбулося так, як відбулося, але її внесок у літературу просто неможливо осягнути. Дякую, Ярославе, за цю інформацію. Так, а все-таки хочу почути ще Марка з мамою, які створили цей прекрасний мультик. Вітаємо вас! Доброго дня! Вітаємо вас також! Добрий день! Добрий день! Добрий. Ми хотіли перш за все, ми хотіли подякувати діткам, які так чудово сьогодні підготувалися. Нам дуже сподобалось. Марк слухав і дивився, дуже йому теж сподобалося і надихнувся, бо ми зараз живемо в Азербайджані, і Марк дуже скучає за українською мовою, українськими дітками. Він нас дуже любить, українську мову, і дуже хоче поїхати до України, бо там живуть його дідусі і бабусі. Він навіть ось бачите, зажурився з цього приводу, бо він вже дуже скучив і чекає. Давай трошки... Марко, не засмучуйся, ми чекаємо тебе у Києві. От я особисто в Києві хочуся, в Україні в цілому і у Києві. І стосовно казок, ми з тобою ще обов'язково поговоримо, тому що далі будемо говорити саме про казки, і не лише Лесі Українки, хоча сьогодні саме про її казочки. Але мультики. Як взагалі прийшла ідея малювати мультик? І в якій програмі, поділіться зі мною, в якій програмі ви це створюєте, ви це робите, і хто є ілюстратором? Ілюстратором є я. Ось ми навіть приготували вам показати. Так, давай трошки відсунемося. Ось наш будиночок, дивіться. Ми спочатку його намалювали.
на папері. Так. Потім вирізаю ось будиночок. Зараз покажу. Ось деревце, ось вишеньки, які в нас розкриваються, рухаються. Ось квіточки, які розквітають. Так. Ось мама з дитинкою, яких ми можемо бачити наприкінці. І віконце, з якого обіймає дитинку і маму. Так, Маркус? Так. Хто тут? У нас є ще півник. Півника допомагав мені трошки мат малювати, сонечко, зараз. Так. Півник, сонечко в двох варіантах і хмаринка. Два сонечка. Так, два сонечка ми вибирали кращого. Яке буде сонечко краще у нас. Ми потім вирізаємо це. У програмі Photoshop ми створюємо відео, а потім складаємо, монтуємо його в іншій монтажній, можна в будь-якій програмі монтувати. Це трошечки застарілий метод, зараз вже більш цікавіші методи малювання мультиків, але ми тільки навчаємося з Марком це робити, тому я думаю, що згодом будуть більш якісні мультики, ми будемо намагатися робити краще. А звук вони із Марком записують, не вони, а тато із Марком записують дуже цікавим способом. Марку дуже подобається, бо в них це виходить як театральне дійство справжнє. Марк сміється. Розкажи трошки, як ви з татом записуєте віршики? Марк трохи соромиться, тому мені це трошки розказати. Розкажи. Не хочеш? Ну, добре. Марк дуже чекав довго сказати, тому перечекав, мабуть, і тепер засоромився. Ну, розкажіть, я хотіла тебе ще запитати. Скажи, будь ласка, а хто для тебе Леся Українка? Можеш сказати, будь ласка? Я знаю, хто вона для тебе, хоч щоб ти поділився з іншими дітками. От хто для тебе, саме для тебе Леся Українка? Будь ласка. Що ти знаєш про Лесю Українку? Що вона в Україні. Що вона з України, в так? В Україні, так. Да. Вона розумна дуже, мабуть, дуже, так? Дуже розумна. І вірші розказує. Робила, писала, робила. Так? Да. Марку дуже сподобалося, що Леся Українка навчилася читати в 4 роки. Для нього вона стала великим авторитетом завдяки цьому, тому що Марк зараз навчається читати. А навчається читати двома мовами він – українською і англійською. А мені 5. Йому 5. І завдяки тому, що ми прочитали в біографії Лесі Українки, що вона так рано навчилася читати, Марк теж хоче так навчитися, так? Я впевнена, що, Марк, в тебе все вийде. От серйозно, і ти будеш читати одразу двома мовами – українською і англійською. А я хочу запросити вас, коли будете в Україні, до себе на студію звукозапису, і будемо записувати звук якісний і класний на студії. Так що я вас чекаю. Дякую вам дуже. Ми дуже раді. Марк дуже захоче, я думаю, якщо він побачить справжню студію, в нього ще більше загориться бажання творити, бо ми намагаємося його навчити це робити. Так, Маркусе? Він щось засоромився зовсім. Чомусь. І втомився, і засоромився, і все одразу. Ну що ж, ви знаєте, я хочу вам побажати натхнення, розвитку і рухатися вперед. І ще питання, де цей ролик можна подивитися? Чи є він в Ютубі? Як його можна знайти, мультик, який ми дивилися сьогодні? Так, звичайно, є. Там зараз є цей мультик і ще 3 мультика на мої вірші для розвитку мовлення. Uh-huh. Канал називається «Веселопед». Uh-huh. Саме слово «Веселопед» придумав нас Марк. Ми подумали, що це може означати, і придумали, що це насправді весела педагогіка. «Веселопед». Так. Спеціально для діток, щоб їм весело і просто навчитися вимовляти навіть складні звуки. Ми придумали серію віршиків, і ми будемо далі продовжувати цю справу. І зробили такий
проект, який називається «Веселопед». Туди ми будемо і мої віршики робити відео з них, і також будемо класичні вірші, такі як Леся, вірші Лесі Українки, теж будемо туди застосовувати. Так. Викладати відео і робити мультики. Хочу дуже подякувати, що сьогодні ви були разом з нами. Я думаю, що варто вас відпускати. Вже Марко втомився трохи. Продовжуйте. Будете в Києві, обов'язково завітайте на студію. Будемо працювати разом. Дякую, Марк, що був сьогодні разом з нами. Дякую. Ми хочемо вам подякувати за такий прекрасний проєкт, тому що ми можемо об'єднатися, українці всього світу, завдяки вам. І послухайте українську мову, таку прекрасну, за якою ми дуже скучили, і яку ми дуже любимо. Дякуємо вам також. Дякуємо вам. Так, ну що ж, я говорила про те, що познайомимося з казками Лесі Українки. Вона взагалі написала для найменших своїх читачів і чимало віршів. І казок. Ну, казки не завжди веселі, їхні сюжети взяті із життя. Вони вчать нас долати труднощі, що зустрічаються на нашому шляху, так, як це робила сама Леся. Декілька слів хочу сказати про проєкт «Казочки для сонь», який можна знайти у Фейсбуці та у Ютубі. Проєкт, який створила я, Тетяна Ваценко, разом з Анастасією Колодюк. І до 150-річчя Лесі Українки, там також начитані нами казки про Оха, казка Лелія і також наспівана народна колискова, яку записала і зберегла для нас нащадків Леся Україна. Ну а що ж, далі ми пропонуємо вам подивитися, приєднатися до нас до перегляду мультфільму «Нерозумний горобець». Будь ласка, Аню, вмикай. Тепер їсти буду. От дурненький, я ж тебе ледь не ужалив. Thank you.
Ах ти, щелепа, що ти мені наробив? Дядечко Журавель, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. Дивись і Який горобець? Не бачу. Ти тут чого? Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Не ти краще мишей ловити, та швидше, а то я голодна. Як же я буду мишей ловити? Хіба це комахи? Дурнішого птаха в житті не бачив. Шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодше, на дорозі не валяється. Працюй, і він сам до тебе прийде.
Прошу, заходьте в гості до хати. Чудовий мультик, дуже повчальний. Діти, хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, які висновки з цього мультику ви для себе зробили? Так, хто хоче відповісти? Я не у всіх одразу бачу. Навчатися самому, а не питатися в інших. Так, добре, Ярослав, ще які варіанти будуть? Ще які думки будуть? Я бачу, ще хлопчик піднімав ручку. Вмикай, сонечко. Так. Те, що треба працювати. Треба працювати, і що буде? Так, і можна набратися розуму. Згодна. Ще які варіанти і думки в кого виникли? Хлопці взяли на себе всю відповідальність і відповіли, так? І дівчатка повністю з ними згодні. Ну що ж, я теж з вами згодна, що потрібно працювати і набиратися від цього розуму. А я хочу передати слово далі Дарії Склярик, яка вже приєдналася, вже вона разом з нами, ми неймовірно щасливі від цього. Пані Дарія – громадська діячка, волонтерка, літописець, поетка, автор дитячих та дорослих поетичних збірок. І я знаю, що пані Дарія приготувала для нас щось цікавеньке. Будь ласка. Ще раз доброго дня. Я так задивилася цей чудовий мультфільм, тож сама поринула в дитинство і проаналізувала трошки Горобчика. Дуже гарні запитання були, але у мене зараз ще є запитання. А які ж уважні були дітки, коли вони дивились цей мультфільм? Чи можуть вони мені сказати, кого ж зустрів на своєму шляху отой Горобчик? В кого він питав, хотів вчитися? Горку. Дітки, включайте всі мікрофони, і хто перший скаже, викрикуйте, хто перший, відповідаємо вам. Він питав курку та ворона. Так, хто був ще? Але хто більше назве героїв, тому буде приз. Курку, сову, лелеку і ворона. Так, хтось більше може назвати? Дівчатка, вмикайте мікрофончики, бо я бачу, що говорять, а не чути. Сороки. Та в Зозулю. Так. Хлопці найшвидше вмикають мікрофони і все розповідають. Добре. Молодці. Журавля. Ви кого? Журавля. Так. Лелеку. Так. Дівчата, ваші версії. Півня. Так, добре. А я дам ще таке трошки складніше питання. Хтось мені казав на початку, що зустрів курку. А як та курка, що водить курчат, називається? Хто мені скаже? Квочка. Квочка. Молодець, квочка, найшвидше. А ще таке запитаю. Ви знаєте, що пташки є, от всі, кого він зустрічав, ті, хто літають. А от до яких птахів відноситься курка? Є гуси, качки, і їх називають одні ті, хто літають далеко. Домашні. А ті, що вдома живуть, як ті звірі? Домашні. Свійські. Свійські, молодець. І знову найшвидше. Добре, а ще... Яка пора року зображена у цьому мультику? Осінь. Осінь. Ну, а хіба дітки маленькі є восени? Тут зображено літо. Тут зображено літо, правильно. Молодці. А ви ще сьогодні дивилися також цікаве відео, де був відтворений вірш Лесі Українки «Мамо, іде вже зима». Бачили такий?
бачили. А от ще хочу вас запитати таке про пташок пізнавальне. А пташки є одні, які кудись летять, а другі, які залишаються вдома? Є осілі і перелітні. Правильно, молодець, цього разу в тебе пішла перемога. Не вимикайте мікрофон, діти, нехай буде у вас він включений, не вимикайте. Так, добре, бо це треба буде швиденько відповідати. А які ви знаєте пташок і бачите в себе на подвір'ї, які зимують і не відлітають ніде? Горобець. Голубці. Ворони. Голубі. Ворони. Ворога. Синички. Голуби. Так, голуби, ворони. Снігурі. Правильно, ще. А яка пташечка любить їсти сало, і часом люди підвішують на ниточку, годують синичку, щоб вона поїла сало. Ворона? Продала. Бачите, як можна заплутатись і самі відповісти. Хочу вам дати інформацію таку про ворона, а ви більше про ворону, а ви більше подивитесь у своїх довідниках, підете в Google. Тільки вам підкажу одне, що ворона є символом, пташкою символом Галичини. І вона є у геральдиці Галичини. А вам даю завдання, щоб ви довідались, в яких ще країнах ворона є в геральдиці, в гербах. Добре? І тоді напишете відповідь до пані Ганни. Добре? Добре. Так. А тепер, пані Ганна, я знаю, що має різні записані звуки пташок. А може, поки ми включимо, щоб пізнали, а може хтось з вас зможе відтворити звук якихось пташок? Хто готовий і знає, як яка пташка співає? Не чую. Всі задумалися. А, що, не знаєте, як ворона співає? Дітки, включайте мікрофони, не виключайте зараз їх. Потім ви виключите, коли виключите. Ворона співає ці-ці? Як ворона плекає? А як? Кар-кар. Кар-кар, не бійтеся сказати. А сорока як? Скараоч. Сорока каже, скрикіке, де ви бачили таке? Чули таке? Ова. А як горобчик? Ова. Цвірінь, цвірінь. А курятка як? Ко-ко-ко-ко-ко. Ну, чекайте, хто ко-ко-ко-ко каже? Курка. А хто каже ко-ко-ко-ко? Цінь-цінь-цінь. Ко-ко-ко, каже курка, ко-ко-ко-ко, а квочка. Квочка, а хто каже? Куда? З не стається, як кулак. Курчата. Курчата так кажуть. А хто каже ців-ців-ців-ців-ців-ців? Курчата. Курчата. То тоді хто каже куда? З не стається, як курка. Курка. Курка, як яйце знесе. А як півень співає? Кукуріку. О, правильно, бачите, ви можете відтворити. А тепер давайте послухаємо. І ви, хто швидше, як вони насправді, це ми, люди, так утворюємо їхні звуки. А як вони насправді, деякі пташки, співають, давайте послухаємо. Але, діти, я вас дуже попрошу, включайте мікрофони на під час відео, ви їх не виключаєте, добре? Давай, тримайте включеними, бо вам швидко треба буде відповідати. Добре. Відгадай, який птах співає? Сова. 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 Кажіть! Сова. Сова. Зуля. Так, я думаю, що приз залишиться в пані Ганни. Воробки? Так.
Лолуби. Бачите, значить принц пані Ганни. Ворона. Сорока. Ворона. Сорока. Так хто кар-кар-кар каже? Це ворона. Ворона. Горобець. Це горобець. Горобець. Бачите, горобчики всі впізнали. Ми ж про них багато говорили сьогодні. Горобець. А що горобчики люблять їсти? Зернятка. Хліб. Зернятка. Правильно, а слухайте. Синичка. Соловей. Соловей. Дивіться, як рот відкрив, співає. Жай, ворона. Жай, ворона. Бачите? Ну, не вгадали цю пташку. Слухаємо. Дятел. Так, а я буду запитати пані Анну, ну, зупиніть на хвилинку. Дятел вгадали. А як народні дятла в Україні називають? Лікотери. Санітар. Лікар дерев, але він має ще іншу назву. Що про санітар. Санітар. Стукає. І його колись називали ковтач. Він є лікар дерев. А бачили, що в нього найдовший дзьобик із пташок і найдовший язик. Знаєте, чому в дятла дуже довгий язик? Ні. Бо він збирає комах. Він збирає комах. Де? Він мусить, я підкажу, тому що у нас часу багато немає. Наступний раз будете знати. Він робить дірочку, і тоді язика опускає, і дуже глибоко там є ті комахи. І він звідси відчавує. Добре, йдемо далі. Дятел. Правильно. А дятел перелітна пташка, чи вона осіла і зимує? Осіла. Осіла. Не осіла. Журавель. Так, хто перший сказав, там всі слідкують. Журавель. Журавлі. Журавель. Осіла пташка чи перелітна? Перелітна. Молодці. А що журавель приносить, кажуть? Когось він приносить, і всі дуже щасливі. Кажуть, що журавель приносить. Дітей, кажуть, приносить. Дітей. Слухайте дітей. Далі. Пушко. Зозуля. Пушко. Зозуля. Це Зозуля. Зозуля. А якщо Зозуля. Зозулю в лісі чують, то що роблять? Або бувають? Рахують що? Скільки років? Скільки років чого? Скільки років жити лишилось? Так. А Зозуля має гніздечко чи немає? Де вона своїх пташенят виводить? Вона пташенят підводить. Вона пташенят перекидує іншим птахам. Молодці. А чому вона так робить, знаєте? Ні. Не знаєте. Тому що Бог дав їй ключі від раю, і вона мусить першою з усіх перелітних пташок полетіти для того, щоб відкрити отой рай. А за нею уже інші пташки летять у вирій, у той рай, ірій.
по-іншому називається. Так що бачите, чому Зозуля не тому, що вона така лінива, а тому, що вона має дуже важливе завдання. Молодці! Так, ідемо далі. Це все закінчили. Ага. Добре. Молодці, дуже гарно, всі ви знаєте пташок. А жайворонок до яких відноситься птахів? Осілих чи перелітних? Перелітних. Перелітних. А яка перелітна пташка отут уже прилетить до України, до вас, додому? Хто прилітає? Греки. Ластівки. Каже, вже ластівки. Значить, є весна. Хто? Ластівки. Вони потім ще бечуть під стріхою. Греки. Це на російській. Як українською вони називаються? Ну, швиденько. Хто? Це особливий призба зараз буде. Пані Анно, мусите підказувати, і приз вам буде. Шпаки. Ви шпаківні робите для шпаків, так? Молодці, дуже багато знаєте. Я вражена вашими знаннями. Молодці, дітки. Гарно вчитеся. Добре, ну і ми продовжуємо далі, пані Анно. То вже за програмою. Так, ну а далі ми передаємо слово Катерині Столипіній. Вона є членкиною організації українок в Греції. І вона підготувала цікавинки до спілкування з дітками. Пані Катерино, будь ласка. Всім доброго дня. Мабуть, ви знаєте цю Саву Афіну. Мабуть, хтось був на онлайн-екскурсії з нею по Афінам, мабуть, ні. Ми з вами зіграємо, мабуть, ви чули, в таку ігру, це онлайн Кахут. Чули, ні? Грали? Вмикайте мікрофончики. Ну, пограємо. Я вам розкажу, як це буде відбуватися. У нас буде система, потім онлайн вибере трьох переможців, перше, друге, третє місце. За перше місце Сова дарує онлайн-екскурсію Афінами чи Києвом, подивимось для вас. Це буде як за загадками, з квестами. І друге і третє місце буде в подарунок книжка Лесі Українки. Добре? Добре. Добре? Добре. Ми з вами вже чули багато історій сьогодні, ви розповідали, робили презентації, всі питання будуть про життя Лесі Українки. І будь ласка, у чаті я зараз напишу, ви відкривайте чи на своєму телефоні, чи в іншій вкладці тут в браузері в своєму таке посилання kahoot.it. Будь ласка, в чаті подивіться. Катерина, я тебе трошки переб'ю. Дорослі так само можуть приєднуватися до цієї ігри. Ні, спочатку заходять діти, бо там 10 добре. Місць. Спочатку діти, якщо будуть ще місця, я скажу, я бачу, тоді дорослі. А дорослим можуть і так відповідати. Так. Так, так, так. Але в систему, будь ласка, перші дітки. Відкрили? Де писати? У браузері. Вам потрібно відкрити у браузері це. Чи на телефоні, чи на комп'ютері. Чи якою ви програмою користуєтесь? Я користуюсь окремо програмою Kahoot. Супер. Я зараз надам пін-код. Супер. Теж в чаті я напишу пін-код, але все вже всі вже відкрили, так? Чи на телефоні, чи в комп'ютері. Я буду зачитувати питання, щоб ви не переходили, не втрачали час. В нас буде 20 секунд на відповідь. Відповіді в нас двох видів. Буде
так чи ні, чи буде 4 варіанти відповіді, і ви маєте вибрати з них. Добре? Будь ласка, код для входу в систему, і будь ласка, оберіть собі кожен ім'я якесь. І я буду бачити, скільки нас зайшло, буду бачити ваші імена, і потім зразу я натисну старт. Бачу Вова, бачу Ярослава, бачу Діана, Ольга Синичак, Романюк Заріна бачу, два, три, натискаю старт. Увага! Так чи ні? Свій перший вірш Леся написала у 9 років. Так чи ні? Так. Це голубе? Ні. Рожеве. Так. Голубе? Ні. Рожеве. Добре. Наступне. Та, треба дуже швидко. Наступне. Так чи ні буде? У листах до рідних Леся вживала чудернацькі слова, як «кнакні», «уліти». «Уліти» – це, очевидно, дуже повільні люди. Так чи ні? Так, синя? Ні, рожеве. У 19 років Леся уклала підручник «Історія української літератури». Так чи ні? Ні, рожеве, так, голубе. Добре, наступне. Назва першої поезії Лесі Українки. Зелене – конвалія, голубе – надія, до мого фортепіано – рожеве, красо України – Подоля – жовте. Перша поезія. Молодці. Наступне, сьоме. Леся Українка знала мінімум 6 іноземних мов. Так? Ні. Так, голубе – ні, рожеве. Добре. Наступне, восьме. Леся Українка зазнала арешту і побувала у в'язниці. Так чи ні? Так, голубе, ні, рожеве. Молодці. Наступне. Леся Українка мала намір переїхати до Австро-Угорщини і взяти громадянство. Так? Чи ні? Так, рожеве, ні, голубе. Добре. Наступне. Яке із наведених слів Леся ввела в українську мову? Мрія, рожеве, промінь, жовте, майбутній, голубе, неосяжний, зелене. Яке слово вона придумала? Молодці! Чудово! Де відбуваються події у творі Лесі Українки «Лісова пісня»? Рожеве – в Галичині, синє – в Криму, зелене – в Афінах, жовте – на Волині. Молодці! Чудово! Заріна зараз в нас перша. Далі. Під яким псевдонімом увійшла в літературу мама Лесі Українки? Рожеве – Ганна Барвінок, синє – Марко Вовчок, жовте – Любов Яновська, зелене – Олена Пчілка. Молодці! Заріна все ще на першому. Далі. Літературна премія імені Лесі Українки присуджується за… Рожеве – кращу драму, синє – кращу поезію, зелене – кращі переклади, жовте – кращі твори для дітей. Добре, наступне. Заріна, молодець. Вкажіть роки життя української поетеси. Рожеве – 61-14, жовте – 88-23, синє – 71-13, зелене – 59-25. Можна ще раз, будь ласка?
61-14, вже не буде часу зараз. 88-23. Угу, так, Заріна на першому, далі. Все ще Заріна тримається. З якої країни походили пращури мами Лесі Українки? Рожеве – Франція, жовте – Австралія, синя – Руанда, зелене – Греція. З якої країни були пращури мами Лесі Українки? Синя – Руанда, зелене – Греція, жовте – Австралія, рожеве – Франція. Добре, наступне. На перше місце виходить Наталія. Наступне. Як зараз називається місто, де народилась Леся Українка? Володимир Волинський – зелене, Червоноград – синя, Нововолинськ – рожеве, жовтий – Новоград – Волинський. Добре. Хто в нас перший? Наталя. Вкажіть справжнє ім'я Лесі Українки. Марія Вілінська-Рожеве, Лариса Косач-Зелене, Марко Вовчок-Синя, Кобринська-Жовте. Чудово! Так, Наталя перше. І останнє запитання. Яка сучасна гривня має портрет Лесі Українки? Одна гривня рожеве, 500 синя, 10 зелене, 200 жовте. Чудово! Так, всі відповіли. Зараз побачимо результати, я назву. Так, на третьому місці в нас Діана. На другому – Ярослав. І на першому – Заріна. Всім вітання! Дякую за участь. І хто зі мною? Заріна буде мандрувати онлайн екскурсіями в реальному часі, так? Заріна, ти тут? Чуєш мене? Я тут. Добре. А інші отримують книжки, подарунки. Так, Аня? Ці дітки, які сьогодні брали участь, получать книжки Лесі Українки. Дякую вам за участь. Я хочу подякувати пані Катерині за дуже цікаву, класну вікторину і за знання дітям. Тому що я по реакції пані Каті бачила, наскільки багато правильних відповідей було. Правильно я зрозуміла ваші реакції? Так, так. Молодці. Ну що ж, сьогодні вже було і вікторини, і мультики, і стільки всього не було, але про казки ми вже починали з вами говорити, от зараз трохи і продовжимо. Я хочу трохи проанонсувати подію, яка відбудеться сьогодні ввечері о 19:00 за київським часом відбудуться міжнародні дитячі читання від сторінки Ukrainian Online Fest, де зберуться дітки з 6 різних країн, з якими я разом з ними буду читати казки Лесі Українки. І Василько, Аню, щойно був поруч з тобою, він, я бачила, нещодавно, теж є учасником наших читань. В подібних читаннях вже Ярослав брав участь, вимкнув він щойно камеру. Ну, тож приєднуйтесь, будь ласка, на сторінці Ukrainian Online Fest. Ну, а зараз я хочу передати слово пані Дарині, яка прочитає нам казочку Лесі Українки. Будь ласка. Пані Дар'я. Дякуємо, казочки. Да. Дуже цікаві вікторини. Дещо я сама над чимось задумалась, а так чи так сумніви виникли. Дуже гарно, молодці. Приз не знаю, чи б виграла. Переходимо до казочок. Але перед тим, як перейти до казочки саме Лесі Українки, я хотіла сказати, бо вже про мене говорили, що я пишу казочки. Так, в мене є збірочки, отакі віршовані історії бабусі Дарусі коротенькі. Є такі для тих, хто серцем і душею бачить світ. До речі, ця книжечка присвячена... У співпраці написана і присвячена для діточок із вадами зору. Тому вона так називається. Це Львівська школа номер 100, там, де
ну, я не можу їх сліпими назвати, але слабозрячі, для тих, хто саме серцем і душею бачить світ. Є казочки в аудіозаписі. Я сподіваюся, що найближчим часом буде проєкт для того, щоб вони були не тільки в аудіозаписі, а щоб могли їх дивитися. Ну, а зараз переходимо до чудових казочок Лесі Українки. Перед тим, як вибрати, яку казочку читати, я так зважувала. Хотіла спочатку про «Біда навчить», але побачила, що ми вже «Горобчика» мали. То я вирішила зачитати вам казочку про метеликів. Три метелики. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділись. Сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що ж тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно, на силу крильцями ворушили. Ледве долетіли до тулипана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тулипанчику, просимо тебе, відчини свій капелюшок та сховай нас від дощу. Тулипан подивився на них і промовив. Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили. Коли не хочеш захистити нашого братика білого, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: «Сам один не хочу ховатися до тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо». Почуло це із-за хмар сонечко. І схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їхні висохли, і вони зогрілися і знов літали, танцювали, раділи, як і раніше, аж до самого вечора. Як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. На цьому наша казочка завершена. І який ми висновок можемо зробити з цієї казочки, діти? Хто мені скаже? Що не можна кидати... Не можна кидати друга в біді. Не можна кидати друзів в біді. Так, молодці. Ще що? Що тільки... Я буду гордим. Ви можете перемогти любу негоду, і тільки ота ваша любов, єдність, так, може навіть послати вам допомогу. Молодці! Так що я сподіваюся, що ви у своєму житті саме так поступаєте. Добре. Я хочу подякувати організаторам сьогоднішнього дійства і вам, діточки, за вашу участь. Побажати вам теплого сонечка, ясного неба, усіх отих гарних картин, які описувала у себе у своїй природі Леся Українка. Бажаю вам весни у душах, весни у житті і всього найкращого. Хай вона цвіте в кожного.
Дякуємо дуже, пані Дар'я, за те, що сьогодні ви до нас приєдналися, за ваші чудові вірші і за те, як і за вікторину, і за прочитання казочки Лесі Українки. Дякуємо, що сьогодні були разом з нами. Ну, на цьому будемо завершувати сьогоднішню нашу зустріч. Я від себе хочу подякувати усім, хто сьогодні приєднався. Хочу подякувати організаторам. Це об'єднання Українок в Греції, її голова організації Ганна Олійнич, яка все це придумала, організувала та зібрала. Сьогодні разом з нами була вчителька початкових класів Гаврилюк Наталія та учні 4-го Б-класу Чернівецької гімназії номер 5, які були активними, які підготували так багато цікавої інформації. Я розумію, що їхніх знань про Лесь Українку з кожним роком буде ставати все більше, і вони будуть ними ділитися і нести їх у маси. Ну що ж, пані Дар'я Склярик, за прекрасне прочитання, за вікторину і всім-всім, хто сьогодні був разом з нами, я хочу подякувати. Сподіваюся на подальші наші зустрічі. Аню, вже є ідеї наступних наших зустрічей? Так, є у нас багато ідей. Я хотіла подякувати пані Дарині, подякувати за те, що були надані відео від вихованців Лондон Сум. Так. Так, дякую діткам, які також надали відео, прислали нам. І дякую діткам школи гімназії номер 5 Чернівецької, що ви були з нами. Дякую пані Наталі, дякую пані Галині Абранюк, гімназія номер 5 завжди підтримує наші ідеї, завжди вони разом з нами. Марку і його мамі наступних зустрічей слідкуйте за нашими подіями, новинами на наших сторінках. І дякую своїй команді, яка допомогла це все організувати. Гарного усім дня бажаємо, почуємось, побачимось обов'язково.